Привіт! Незважаючи на вчорашній дощ, ярмарка почалася. Дощ закінчився десь о 10 ранку і ми відкрилися. Ми ділили стіл з нашими друзями і колишніми орендодавцями. Я представляла більше таку арт-продукцію. Цього разу все було вручну зроблено, розписано. А Габріела з сестрою, вони пошили багато таких з тетрапаку, тобто це з упаковок з молока, уявляєте, яка круть, апсайклінг. Вони пошили багато сумочок, пеналів, косметичок і з нашивками, і їх і розмальовувати можна також. Це як папір зверху, такий прикольний. Я також розмалювала один такий пенал, і він мені дістався в подарунок. На цьому ярмарку я представляла кілька таких розписаних вручну сумок. Картини невеликого розміру були зі мною. Також візитки, де було написано, що я роблю, чим займаюся, щоб познайомитись зі мною. І маленькі картинки, декоративні дошки. Цього разу було без принтів. Тут портфоліо інтер'єрних розписів, wall painting. Принти я робила колись в Україні, про це розкажу. А це стенд учасниці ярмарку, у якої сумки пошиті з корку. Це прекрасна заміна шкірі, екологічний матеріал. Дуже круто, нам сподобалося. Говорячи про цю ярмарку і поспілкувавшись з сусідами з різних боків і в інших місцях, робимо такий висновок, що люди залишились загалом, учасники незадоволеними. Можливо, крім тих, хто продавав їжу та напої. Людей було дуже багато на ярмарці. Це така відмінність, якщо порівняти з українськими ярмарками, на яких буває мало людей. Я можу порівнювати з львівськими, і я ще була в Одесі. В Одесі інакше, в Одесі все краще було. У Львові бували такі ярмарки, що якраз малий потік людей приходить. Мало людей або знають про неї, або погана реклама зроблена. Але, в принципі, економіку країн також порівнювати і не можна, бо вони такі різні зовсім. Але цікаво, біля нас був дизайнер прикрас, в нього були дуже класні ювелірні вироби, які вартували тих грошей, скільки вони коштували. І вони були симпатичніші і за доступнішими цінами, ніж я можу побачити в магазинах в центрі, мабуть, бо там оренда ще. І він також був незадоволений, без продажів майже зовсім. Деякі люди казали, що більше сюди не приїдуть. Ця ярмарка була хендмейд, вона не була мистецька, хоч заявлена як Kunstmarkt, тобто мистецький маркет, але це хендмейд і ремісництво по факту. І якщо можна було подумати, що в Європі на ярмарках все по-іншому, навіть на новорічній ярмарці, як цікаво, навіть сьогодні мені сказала моя орендодавиця, чи як сказати, сьогоднішня. Вона сказала, коли я приходжу на новорічну ярмарку, я купую там глінтвейн, там сосиску, щось поїсти, і все, вона каже. А є рідко якийсь подарунок, може якийсь. Ясно, що то по-різному, але як є, так? Тобто участь у ярмарках, вона не гарантує, звісно, успіху в цих ярмарках. З іншого боку, ти розказуєш людям про себе. Це фото з Одеси якраз. В Одесі мені дуже сподобалось, там інша публіка, яка охоче купує, охоче відвідує такі ярмарки. Тут показані мої еко-сумки, все повністю, що я виготовляла в Україні. Тут і принти є, і вручний розпис, і
Там були чашки з принтами, худі, футболки, майки, листівки, картини. Так, це інший стенд з картинами, інша ярмарка. От. Так я їх упаковувала колись. Якщо можна було подумати, що в Європі так все класно, то економіка тут саме зараз міняється також, тому що відбуваються світові зміни. Я не говорю про ярмарки в великих містах, звісно, там інша ситуація все ще. То це не маленьке місто Ройтлінген, але таке середнє, за мірками Німеччини. Але от такі от цікаві справи. Будемо далі дивитися тут на можливості, на ринок, на не тільки хендмейд, а більше такий мистецький мене цікавить. І далі шукати можливості для реалізації вже тут. Якщо буде щось цікаве, розповім. Гарного і натхненного вам дня. See you, bye!